Боже, аж листочок у мене впав. Ну ти пишеш, ну хто що нам Борису напише? Добрий день. Чашку кофію. Я з тобою, оце, Любочка, попів. Оце, щоб ви не спали на роботі. О, пожалуйста, збудрити нас. Випити кави і заїжте мочами смачними, солоденькими. Борисовні лати з безлактозним молочком, ой, а світулічки американо. Ви бачите, яка доставка молочка? Кави? Да. Дякуємо. Ні, молочне я не люблю. Бачиш? Боже, Борисівна, вона тобі пиріжок один, пиріжок два, пиріжок три. Дівчатки, ми з голоду не поміримо. Але, слава Богу, скучати нам такого не прийшлося. Бачиш, там моя краса. Косінька, йди сюди. На, зайчик, на пиріжок. З'їж моя лапочка. Він цілий день сидить жиє. Що, зайка моя? Ну, дякую, моя лапочка. Дякую. Дівчатки, ну, одним словом, хорошого дня, позитивного настрою. Та, що ти молодець. Я тобі говорю. Що, моя, що ми тещі беремо? Тёще, да. Горбушку? Горбушку. Да. Так, кому ми передаємо привіт? Тёще привіт передаємо? Тёще передаємо привіт. І пацанам... Боже, вас так багато, кому ж яке це моє? І пацанам із 92-ї бригади. Умничка моя, умничка. У мене братик теж 9 місяців не був, от тільки зараз приїхав в відпуск. А я от тоді теж не в відпуск приїхав, думаю, ну як я до Світульки не приїхав. Мої голюбочки. Так, Борис, а що ти улыбаєшся? Побачила красивих хлопців? Тёща є. Та що, тёща, я бачу, ти улыбаєшся сильно, тёща є. Я думаю, усім улыбаюся. Дивіться, де та жінка, де вона така красунечка? Тільки що ж десь була? А та шла. Де вона? Чого вона стісняється? Де моя богиня? Де вона? Де? Ну, красавиця, така гарненька дівчинка була. А як ви сказали, богиня? Богиня. Покажу паспорт. Як дівчинку звати? Фамілія богиня? Да. Ну, серйозно? Моя ти красавиця, ну диви, ну вона відповідає. Любочка моя, ну що ти така стіснительна? А ну, мій, а ну. Ну ви поняли? Ну диви, ну ви розумієте? Ну бачите, як я? Любочки ви мої, так що Борисовна, не улибайся, бо зараз тобі та красоточка вирвала ці останні три пера. Хамон махан, хамон махан. Ой, добрий яка день. Краса. Дивіться, бачиш, я роблю? Дивись. Ой, там є цей комод же. Я такого хочу викинути. А що, не маю права? Ну, звісно. Сейчас добрати. Так, добрий вечір, любі наші друзі, добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні ми, звісно, попрацювали, ну ми отримали тортики, а тортики отримали дуже-дуже багато. І оці всі тортики ось раз, два, три, чотири. Беріть, несіть її на веси. Давайте сьогодні у нас як самообслужування. Беріть, беріть. Так, на веси її, будь ласка. Любочки мої, сьогодні і маслинки, так, 277, 270 і плюс 300, і 570. Так, любочки мої. Сьогодні получили ми як він називається? Що це таке? Як хамончик. Хамон, а я кажу махан. І великий, і маленький. 500 гривень пачка, Борисовна каже, і 250 гривень. Так, 500 грам 500 гривень, 250 грам 250 гривень. Ви давайте, як вам удобно, а я вам даю таку ось удачі. Ось таку ось. Пожалуйста, вам приходьте, вам удачі. Так, приходьте. Так, любочки мої, получили ми хамон. Що Борисовна каже, номер телефону не забудь. Слухай, Борисовна, я розумію, що ти у мене директор. Ну і звини мене. Любимо, хочу вам розказати за передачки. Дивіться, у мене сьогодні був такий случай з дівчиною. Получилося так, що я їй відправила дівчині посилку, відправила посилку, забула положити кусок рулетика. Потім передаю вже кусок рулетика. Ну я не знаю, може машинально получилося, дала вместо там 800 грам, 600 грам. Опять же. Ну, остальні гроші обов'язково скинула на карточку. Я не по їм случаю це не зробила спеціально. Дівчатки, ви на мене не обіжайтеся. Дивіться, якщо я комусь може неправильно відповіла, або там, ну я не буркаю, ну я так можу, ой, знаєте, як мені кажуть, чи ти постійно кричиш? Я не кричу, я говорю. Отак я говорю. Отак у мене мама в селі. У мене мама, як говорила, їй казала, Натка, чи ти кричиш? А вона так говорить. От ми так говоримо. Любочки, якщо вдруг я щось забула вам положити, це все і справимо. Або, допустим, щось не там не доложила. Ну це дивіться, це робочі моменти, тому що я це все осознаю і приймаю. Це ні в якому случаю не повинна бути обіда. Якщо я вам не дала раз-два, то я возміщу, я все возміщу. Дівулечки, це не спеціально. Ви на мене головне не обіжайтеся. 098-493-0776, я все вам і дам. Я, звісно, ми працювали дуже-дуже багато. Завтра, дівчатки, все заказали, мікс буде на послезавтра, тому що тортики будуть наші завтра вже. У нас ще трошечки є, ще нам хватить торгувати, тому що ми отримали вчора дуже багато. Ну, осталися тільки, круглих немає, длинних немає, осталися тільки тортики тройні і трошки з креветочкою. Ну, завтра буде
рай, тортовий рай, та-на-на. Так що, любочки мої, ви на мене не обіжайтеся. Я в будь-якому випадку, дивіться, у нас, ну я не знаю, оце пошти всі посилки йдуть сьогодні на Київ. Дуже багато посилок йде на Київ. Так що, любі мої, хамончик получила, значить, 500 гривень, 250 гривень. 250 грам, 500 грам. Потім не забувайте, що є дуже круті оливки і масліни, дівчатки мої. Ці оливочки і масліни 300 гривень баночка. Потім сировялочка і така йде. По чому вони стільки стоять? 150 гривень. 200 грам. 200 гривень, 200 грам. Ну вони дуже-дуже вкусні. Так що, любі мої, 098-493-0776. І це все поїде до вас, мої хороші.